Європейська спільнота хотіла залишити Росію в переговорному процесі і хотіла зняти з неї санкції, якими їм заборонялося голосувати на сесії ПАРЄ або бути в керівних органах. Зробити послаблення, запустити діалог. На що від нас прозвучало абсолютно ті ж самі запитання. Друзі, де гарантії, що наступні перемовини будуть виконуватись краще, ніж ті, які були раніше? І, власне, ці та інші аргументи від нас звучали дуже чітко. Спочатку мають бути виконані ті речі, про які вже домовились, Мінські угоди, звільнення Надії Санченко та інші, а потім ми можемо вести мову про поглиблений діалог з Росією. Тому що або Росія використовує і вас, в тому числі, шановні європейці, як ширму, як прикриття своїй агресії, і ви з цим погоджуєтесь, або ми реально дивимося на речі і говоримо про реальні кроки. Російська делегація спробувала нав'язати європейцям таку позицію. Вони сказали, що референдум в Криму відбувся на базі українських законів і міжнародних договорів. І тому ніякої анексії не відбулося. Ну, добре, що я там, як представник профільного комітету нашої Верховної Ради, чітко з посиланням на статтю Конституції, відзначив, що Конституція передбачає територіальні зміни території за референдуми лише на всеукраїнському референдумі, ніяк не на місцевому. Тому, шановні європейські делегати, Росія вас зараз свідомо вводить в оману, і так вона будує всі свої так звані аргументи. Тому давайте спочатку Мінські угоди, звільнення Савченко, тому що, знаєте, Савченко, ми не забуваємо про інших людей, які знаходяться ув'язнені. Вони весь час звучали.